фотографії. От Київ, що цікаво, посів 33 місце в рейтингу найбільш інстаграмних міст світу 2020 року, випередивши популярні Берлін, Копенгаген і Мілан. Попри карантин, у столиці України відмітились понад 19 мільйонів туристів. Наша Дар'я Панченко поцікавилась, як ефектніше знімкувати київські локації, аби привабити ще більше туристів. Туристи приїжджають до Києва по красиві панорамні краєвиди й ефектні світлини. Замовляють тури лише в ті локації, які бачили в інстаграмі друзів. Багато цікавиться і пострадянськими якимись місцями. Є люди, які полюбляють виключно стріт-арт. Є люди, яких цікавить архітектура. Я зазвичай показую центральну частину Києва, де збереглася архітектура кінця 19-го, початку 20-го століття. Сьогодні ми разом з іменитим фотографом Олексієм Ковалевським вирушимо у тур Києвом. Перша зупинка – містична Лиса гора. Киянам вона відома як місце, де збираються відьми. Ось тут є такий прохід старовинний, проїзд був колись. Я бачу з видом на ліс. Так, на ліс, і тут гарна перспектива є така. Знаходимо старовинний тунель. З нього відкривається краєвид просто на ліс. Тут робимо неповторні кадри. Так, я вас з нижнього ракурсу зніму. О, от так от. Такі, можна зразу подивитися, фотографії виходять. Наступна локація – вуличний стріт-арт. Я покажу ще одне місце, де можна гарно сфотографуватися. Воно знаходиться на вулиці Бульварна Кудрявський. У Києві більше як сотня муралів у різній стилістиці. Назва ось цього – Українське Чорне море. Зображення має об'ємний ефект. Хвилі дуже реалістичні. О, отак от. Зараз, зараз. Ще трішки назад шажочок. Третя місцина – київський велотрек. Зовні – звичайний спортивний майданчик. Але якщо видертися на спеціальний трек для перегонів, можна отримати неймовірні світлини. Раз ось так сидимо, дивимося, хорошо, очі не закриваємо. А щоб на фото усмішка була природною, просто видихніть. Тоді м'язи обличчя розслабляються. Дар'я Панченко, Олександр Колодяжний. Новини сьогодні. Україна 24.